sedere allo sport, non so come faccio dove, non so se ti prendi, se solo tu, e signor Nietzsche. Это пройдемся, подивимся на цю золоту берізку, яка ніби вона просто тут оцю арочку оберігає. Подивіться, яка красотінь. Тишина, нікого нема. Пахне осіннім таким терпким повітрям. Вон вже місяць, який ми знімали, кусточок його вже з'їлося, вже нема його. Фонтанчик заумер. Все дрімає. Природа засинає. Не задумайте наші бажання. Бігом, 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 бігом. От хто кліпає очима, оченятами своїми засинає. Ну, перевірено, мільйон разів збувається. Нікого нема в парку. Ні, живої душі. Тільки Тамара Миколаївна бродить, ходить. О, яка краса тінь. Подивіться, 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 подивіться. Для вас знімаю, до речі. Я не озвучую індивідуально ті, хто мене просили сьогодні. Хоча можна, Лілечко, дивись. Ось наша Калинівка. Навіть зірки є на небі сьогодні. Тихенько. Йдемо додому. Нагулялися. Так. Тиша, тиша навкруги. Тиша, тиша навкруги. Засинають всі. Малята і звірята, і котенятка. І людинятка. Всім гарного дня. Щоб завтра вас все вдалося, щоб після солодких снів всі ваші справи обов'язково здійснилися. Хай все вдається, хай буде все добре. Всім бажаю всього самого найкращого і здоров'я. Пока-пока.